Мы познакомились сегодня, и он нам сегодня подыграет. Это как бы не оправдание за будущие какие-то неудачи, там, несыгранности, это как бы предречение классного концерта. Thank you.
сіра пташенька, невеличка, волі щось скаче. Молодая, нерозумна я, дівчина, поки за кого плаче. Thank you.
вдихає запах свіжих покосів. Танцює високо, співає від серця, тягне напружені руки до сонця. Той, що щиро, той, що не штучно, не вдивляючись у небо, побачить зорі такі самі, теплі, далекі, як люди, що посміхнувшись, народиться уперше. Спасибо. Следующая песня, да, «Людина».
Мирного стану долоною на столі розважений. Нас в роті такий самий, як і зовні. Напевно, я двосторонній. Дві сторони моєї історії паралельні одна по відношенню до другої. І сьогодні я офіційно оголошую день поєднання своїх протилежних сторін. Неповним складом, а з'єднанням на тонких елементів ментальних клітин. Особистості у нову незнайому цілісність. Достатньо неприємний і пригнічуючий процес. Натомість на життя масила рефлексів, які при перших проявах слабкості дають відчути себе. Контрреволюційна пропаганда минулого тебе дає своє життя забезпечуючі голоси. Голоси сумнівів і аж ніякої совісті. Але я впевнений у знанні себе, досвід існування в свідомості, буду я не повторюючися сюжет. Черепу немножко относится, да, или, возможно, к... каждому.
каждому из рабов. Окей, і
Улюблена пісня мільйонів, да, «Сонце».
Спасибо. Класс. И это не последняя песня, как оказалось. У нас еще есть одна песня. Да, это называется «Крабки комы». Это какие-то... «Крабки комы», да. Какие-то... Знаки препинания, да. Какие-то непонятные мне, по крайней мере. Пугающие меня, я параноик.
місцях не прилетить до Союз рубований вон. Чорний не паразитує вже на білому чистому, позбавляючи серцю з місту рядки, що свою надруковання позбавили цноти залежну кількість паперового світу. Мини-альбом, да, его можно послушать. Акустику, ну, возможно. А, да, ладно, спасибо большое, круто. Хорошего вам, да, фестиваливания. Да, спасибо.